Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 18 вересня. Сьогодні у випуску. 100 кращих товарів Сумщини. На виставку з'їхалися виробники з усієї області. Водоканал створює електронну мапу своїх мереж. Допомога усім миром. 15 тисяч гривень зібрали працівники КП «Зеленбуд» для потреб сумчан у зоні АТО. Сумщина заявила про свої кращі товари. На виставку з'їхалися виробники з різних районів області. Переможці будуть представляти регіон на всеукраїнській виставці «100 кращих товарів України» в Києві. Однак директор державного підприємства «Суми стандарт метрологія» Віктор Херм переконаний, всі учасники цьогорічної виставки вже переможці. Змогли вистояти в економічній скруті, зберегли робочі місця і якість продукції на своїх виробництвах. Скрутно, складно, як ніколи, і все-таки виставка «100 кращих товарів Сумщини» заявляє про своє відкриття. Товаровиробники регіону готові презентувати якість власної продукції, говорять за конкурентну спроможність і здатність з усією Україною рухатись вперед. Іншого шляху, ніж підвищення якості продукції, ніж перехід на європейські стандарти, для того, щоб приймати участь у найбільшому ринку в світі, ринку Європейського Союзу, у нас немає. Урочисте перерізання стрічки і виставка приймає своїх відвідувачів. Малі, середні і великі підприємства, об'єднує їх сертифікована якість і готовність тримати свої лідерські позиції. Так, підприємство «Михайлівські вогнетриви» вже єдине промислове підприємство в Краснопільському районі. І тим більша відповідальність – зберегти робочі місця і втримати конкурентність продукції. Наше предприятие выпускает продукцию для энергетиков. Мы делаем ультралегковесный теплоизоляционный кирпич. Очень сложно в данных условиях, потому что сырьевая база для нас – это Донецкий регион. Но как нам не сложно, огнеупорные угли мы возим мы оттуда, не прекращаются у нас поставки. Лебединське підприємство «Укртранспневматика» також намагається встояти. Вони випускають гальмівне обладнання для залізничного транспорту. І хоча нині об'єми впали, попри все, підприємство не стоїть на місці. Ми сьогодні освоїли нову тормозну систему для нових вагонів, інноваційних, повищеної грузоподйомності. От в цьому направленні і працюємо. Ми освоїли, обновили продукцію фактично на 40% за останні 2 роки. Работаем на экспорт по странам Прибалтики, увеличили экспорт. Ну, стараемся продержаться, сохранить коллектив. Конотопське підприємство «Дана» презентує виробництво бутильованої води. Смачна, структурована, найвищої якості, до того ж цілющими властивостями. Вживати її радять постійно. Менше чоловік склонен сердечно-сосудистим заболіванням, інсульту, інфаркту. На втором місці рак. Почему же эта вода, вот даже вот это исследование есть, до 38% продления жизни и до 40% притупления рака. Також Конотопська чарівна вода сприяє схудненню і нормалізації роботи шлунково-кишкового тракту. Неодноразово учасник, переможець кращих товарів Сумщини і України, торгова марка «Сумчаночка». Нині представляє повний каталог своєї продукції. Це результат роботи підприємства за 4 роки існування. Як завжди, асортиментні новинки традиційно високої якості, хоч і триматися нелегко. Ми, думаю, вистоїмо. Ми дуже востребовані на ринку України. Нас обслуговує, ми обслуговуємо 5 регіонів України. 5 регіонів. Наша продукція продається в Гайвороні, Умані, Полтавській області, Чернігівській області. Ми обслуговуємо місто Чернігів, ми обслуговуємо місто Черкаси. У нас дуже великий ринок збиту, але зараз, безумовно, криза дуже складна. А ще на добавку, звісно, в країні війна. Директор державного підприємства «Суми стандарт метрологія» Віктор Хярм переконаний, всі учасники цьогорічної виставки вже переможці. Вистояли у непрості для країни часи. Всі мають гідну продукцію. Далі – боротьба за ринки збуту. Люди заявляють про якість своєї продукції, а далі йде підтвердження. Останню крапку все одно поставить споживач. А люди визначають, яким повинен бути виробник. Оце основа ринкових відносин в суспільстві. Відвідавши виставку, дає схвальну оцінку регіону і генконсул Польщі Ян Гранат. Виставка саме для себе цікава, тому що показує, чим уже Сумщина сильна. Сумщина має свої шанси, я впевнений глибоко. Тепер на товари Сумщини чекає наступний іспит – всеукраїнський конкурс «100 кращих товарів України». Леся Мусяченко, Валерій Коваленко, АТВ.
120 років Сумському водоканалу і півроку його новій команді управлінців. Керівництво комунального підприємства підвело проміжні підсумки роботи у цьому році. Серед досягнень – покращення фінансового стану підприємства, а серед проблем – зношеність водопровідних мереж. З початку 2014 року стан міськводоканалу значно покращився, говорить його очільник Анатолій Сагач. Головний успіх полягає у тому, що комунальне підприємство перестає бути збитковим. Станом на друге півріччя 2014 року підприємство отримало прибуток 9 мільйонів 857 тисяч гривень. У відповідному періоді 2013 року підприємство мало збиток у сумі 3 мільйона 395 тисяч гривень. Завдяки реалізації постанови Кабінету міністрів номер 30 від 29 січня 2014 року про надання державної субвенції на погашення заборгованості з різниці в тарифах, вперше за існування нашого Сумського водоканалу вдалося зменшити борг перед енергетиками на суму 17 мільйонів 344 гривні 100 344 100 гривень. Загалом у першому півріччі водоканал отримав дохід на суму 54 мільйони гривень. Щоправда, дещо виросли витрати. Це пов'язано з ростом цін на електроенергію та паливо. Анатолій Сагач зізнається, залишається ще чимало проблем. Потрібно робити сьогодні вже 5 нових скважин. Потрібно робити на сьогоднішній день закольцівки. Це особливо це стосується Токарівського водозабору. І саме головне, як нас трошечки критикують в Фейсбуці і в пресі, чого у міськводоканалу дуже багато поривів. Поривів багато, тому що на сьогоднішній день мережі, яким виповнилось вже більше 25-50 років, вони вже не витримують тої нагрузки, яка є на сьогоднішній день. Вирішення деяких проблем мають сприяти нові тарифи. Щоправда, зазначає керівник водоканалу, їх затвердження у Києві справа непроста. Сьогодні уряд України дотримується позиції, щоб тарифи мають бути економічно обґрунтованими, щоб не вимивати гроші з держбюджету на компенсації різниці. Отже, як я вже казав, планується зростання тарифу, але наш регулятор на сьогоднішній день він не дає нам економічно обґрунтований тариф, а дає собівартість. Але та собівартість, яку вони нам дають на сьогоднішній день в цифрах, вона вже не відповідає дійсності, тому що тарифи на електроенергію зростають кожен місяць. На сьогоднішній день Національна комісія не прийняла, не підтвердила наш план по метрам кубическим. Поэтому есть объем затрат и есть метры кубические. Как только нацкомиссия примет объем и скажет действительно такой, тогда мы сможем назвать цифру. Представники керівництва водоканалу також розповіли про створення електронної карти водопровідних мереж міста. Наразі працівники підприємства збирають інформацію щодо окремих елементів мережі. Інформація заноситься у комп'ютер. Коли електронна карта буде завершена, на її основі буде створена гідравлічна модель усієї міської мережі. Вона дозволить у рази покращити роботу підприємства. Дмитро Сіманенко, Руслан Павлов, АТВ. Допомога усім миром. 15 тисяч гривень зібрали працівники КП «Зеленбу» для потреб батальйону територіальної оборони Сумщина. На ці кошти бійцям, що несуть службу у зоні АТО, планують закупити телевізори. Окрім цього, комунальники взялися зробити захист для бойової машини. І отут треба буде, щоб вони на болтах зв'язували шосе. Понимаєш? Ну, понял. Вот. Коли воно буде зв'язано на болтах, тоді при передвиженні його розкручувалося. Директор «Зеленбуду» особисто перевіряє, як тривають заміри. Роботи мають бути зроблені у найкоротший термін. Дбають про своїх земляків і колег, які нині несуть службу на Сході. Один із них виконує свій військовий обов'язок на такій машині, яка називається БРДМ. Тому він попросив нас, щоб ми допомогли йому зробити акумулятивну защиту. Матеріали на цей захист надали волонтери. Спільно з ними, я думаю, ми зробимо такий захист на броню. Цим самим, можливо, врятуємо життя когось. Зеленбудівці кажуть, не можуть стояти осторонь подій, що відбуваються в країні. Відтак, дії на підтримку військових вважають своїм громадянським обов'язком і без вагань підключаються до збору коштів. Ми всім миром зібрали
15 300 гривен. В сложившейся ситуации, наверное, мы не могли просто не принять участие в этой, можно сказать, помощи. Наши родные, близкие люди там воюют. Некоторые из них уже отдали свою жизнь. И то, что мы сделали, это малая часть того, что мы еще, возможно, сделаем ради того, чтобы наши дети жили в мирном будущем. На що витратять зібрані гроші, вже знають. Ми вирішили не розпиляти, не тратити там на тушонку, згущенку, хоча і це потрібно. Але сьогодні бійці просять не сало і хліба, сьогодні бійці просять техніку, прибори, які їм конче необхідні. Таким приладом на сьогодні є тепловізор. Він дозволить бійцям бачити вночі. За небайдужість своїм колегам дякує директор сумоліфту, а нині учасник АТО Євген Скоробагацький. Зізнається, ніколи не міг уявити, що буде виступати перед колегами-комунальниками ось так у військовій формі. Проте війна диктує свої правила. Благодаря вашому труду, вашим деньгам, які ви тут зібрали, то обладнання, яке нам необхідно, воно необхідно нам дуже, це високотехнологічне обладнання, яке ми ніколи не зможемо зібрати самі. На такі дорогостоючі речі ні рота, ні батальйон з деньгами не скинуться. Поэтому огромное вам спасибо за ваш труд. Большой, я считаю, огромный вклад в победу. Зеленбудівці рук не покладатимуть, бо сьогодні, окрім дбайливо виречених квітів, сумчанам потрібна військова амуніція. Анна Світлична, Валерій Коваленко, АТВ. Влада довела свою неспроможність вирішувати внутрішні проблеми країни шляхом децентралізації владних повноважень, вважає лідер сильної України Сергій Тігіпко. Закон про особливий статус деяких районів Донбасу нині викликає величезну кількість запитань і може стати іскрою, яка здійме хвилю невдоволення в інших регіонах, заявив політик у ході візиту у Херсонську область. Ухвалений 16 вересня закон про особливий статус Донбасу є помилковим рішенням влади, вважає лідер сильної України Сергій Тігіпко. Однакові умови обіцяли для усіх регіонів, проте нині децентралізацію здобули лише кілька районів Донецької та Луганської областей. Інші регіони можуть провести паралелі і також почати силою виборювати право на децентралізацію. Практически мы подменяем полноценную региональную реформу, которая должна была бы дать полномочия не только отдельным регионам Донбасса, а практически всем областям Украины. Мне кажется, что власть полностью запуталась в том, что она должна делать. И вместо того, чтобы принимать решения, которые успокоят ситуацию, я боюсь, что эти решения только обострят ситуацию. Влада не хоче втрачати контроль над ресурсами в регіонах, переконаний Сергій Тігіпко. Інакше обіцянка президента, яку він дав іще в липні, щодо децентралізації усіх регіонів, була б виконана. Нині ж фактично збереглася стара система концентрації фінансів у Києві. Це, у свою чергу, дозволяє і надалі розкрадати державні гроші, адже із корупцією боротися так і не починали. На думку лідера сильної України, усе це результат мінських домов. Мне кажется, есть уже какие-то тайные договоренности, по которым власть пробует уже принимать решения. Сначала власть прикрывалась войной и силой хотела решить вопрос, который изначально было понятно, что силой решить невозможно. Теперь под прикрытием мира они пробуют провести непонятные реформы, которые вообще непонятны никому в стране. Сергій Тігіпко переконаний, що із таким підходом влади на Україну можуть чекати чергові політичні сюрпризи. Адже ані більша частина депутатів, ані народ не знає, на які ще поступки пішов президент. Партійці Сумського обласного осередку партії Сергія Тігіпка «Сильна Україна» говорять про політичну слабкість своїх опонентів, які ведуть нечесну передвиборчу боротьбу та навмисно пошкоджують рекламні щити. Сумські сильноукраїнці виступають за демократичну передвиборчу агітацію, тому й вважають далеко не європейськими методи політичних опонентів. В Сумах практично вся вулична агітація із зображеннями лідера партії Сергія Тігіпка заплямована фарбою. Це не тільки в місті Суми, це і во всіх практично областях. Ми це розцінюємо як одна із політичних сил, якій совершенно не подобається мирний план урегулювання, який провозгласив Сергій Леонідович. А кому это не нравится, это же видно. Потому что даже по краскам, черное и красное, разве вот сумчане не знают, чей это флаг?
Партійці говорять, двічі, а то й тричі на тиждень доводиться змінювати вуличну передвиборчу рекламу. При цьому підкреслюють, по відношенню до інших учасників передвиборчого процесу подібного вандалізму не помічали. Сумчани теж говорять, що свою громадянську позицію можна проявляти по-іншому. Тим більше фінансової шкоди від пошкодження бордів зазнають далеко не політики. Я как бы не понаслышке знаю, как ни странно, затраты несет рекламное агентство, которое размещает такого рода рекламу. Вот. Потому что только испортили бигборд, нужно сразу вызывать специальную бригаду, люди ночью должны работать, это специальные затраты. Они ведь не самому политическому лицу приносят ущерб, а именно рекламному агентству, которое согласилось разместить такого рода рекламу. В свою чергу юристи попереджають, якщо збитки перевищують 250 неоподаткованих мінімумів, подібні дії підпадають під статтю Кримінального кодексу України «Навмисне пошкодження чи знищення майна» і тягнуть за собою відповідальність. Можна розглядати як нарушення законодавства? Так, можна розглядати, тим більше нарушення уголовного законодавства. Санкція статті передбачає від штрафу до 50 необлагаємих мінімумів доходів громадян до вищої границі санкцій до 3 років лишення свободи. Сильно українці говорять, їхня вулична реклама має право на існування, як і агітаційні матеріали інших політсил. Все бигборды в Сумах мы переклеиваем 2-3 раза в неделю. Но мы этим подчеркиваем, что мы стоим на своем, и лозунг «Мир, экономика и благополучие каждого сумчанина», и мы будем до тех пор переклеивать, чтобы все сумчане поняли. Ольга Галицька, Валерий Коваленко, АТВ. Пожежа, що трапилася в одному з відділень п'ятої лікарні, забрала життя 5 пацієнтів. Ще 15 отримали травми різного ступеню тяжкості. Насправді, надзвичайна ситуація – легенда. Роль постраждалих, які виконали студенти медколеджу. У рамках навчання рятували їхнє життя лікарі Центру медичних катастроф і пожежники. Маяк, маяк у 10. Звідки маяк? Проведено евакуацію 8 постраждалих. Зрозуміло. Біля лікарні зупиняються карети швидкої. Гаяти не можна ні секунди. Медики поспішають на допомогу хворим. За легендою, через задимлення на другому поверсі п'ятої лікарні постраждало 15 пацієнтів. Із них 5 у важкому стані. Зараз перевіряємо життєві функції, давлення, зрачки, реакція. Даємо кисень, інгаляція киснем. Отравлення угарним газом, перелом бідра, рана. Цим сумчанам пощастило більше. Вони при тямі і можуть говорити. Нам посоветовали сохраняти спокійствие, не нервничати. І держати себе в руках. Біжали, підвернула ногу. Так що отак. Ну, нам повезло, якщо чесно. По сравнению з другими ми легко відділились. Часу на прийняття рішень у медиків небагато. Постраждалих несуть одного за одним. Голова крутиться. Трошки. Права рука. Рішення приймаються майже миттєво. Оксигенотерапія, інгаляція кислороду. Всі евакуйовані сюди. Тут ми проводимо на майданчику сортування. В залежності від важкості стану надаємо допомогу, евакуюємо до лікувальних закладів. А наскільки швидко ви повинні приїхати? За нормативами бригада прибуває до 10 хвилин в межах міста після отримання виклику. За кілька років Яна сама зможе рятувати людське життя. Сьогодні ж їй відведена інша роль. У мене був ушиб руки. Медперсонал дуже швидко відреагував на це, надав першу медичну допомогу. В майбутньому повністю хочу працювати, віддати своє життя допомозі людям. Про небезпеку повідомляє гудок сирени. Разом з цим перевіряють, як працює система сповіщення. За правилами, почувши такий сигнал, люди мають увімкнути радіо. Там скажуть, що саме потрібно робити далі. От тільки проблема – радіоточок у місті лишилося не так багато. У порівнянні з 92-м роком їх кількість зменшилася утричі. Ми заставили встановити всі радіоточки, як в дитячих учреждениях, в школах, дошкільних учреждениях, в лечебних учреждениях. Ну і зараз проводимо роботу по убежденню населення о необхідності включити індивідуальні радіоточки в квартирах. Ну, а к руководителям обращаємо з просьбою, що думати потім ж крайні будуть вони, чому вони не оповісти. Аби бути готовими до надання невідкладної допомоги та виробити єдиний комплекс дій, такі заходи планують провести в усіх районах та містах області. Щодо п'ятої лікарні, то на випадок надзвичайних ситуацій заклад зможе прихистити у себе більше 2000 людей. Анна Світлична, Олександр Петренко, АТВ.
Цілий склад мотоциклів відомих світових марок виявили правоохоронці у приватному приміщенні одного з сумських автокооперативів. Усі залізні коні потрапили на територію України поза митним контролем. Сузукі, БМВ, Дукаті – найвідоміші бренди світового мотосвіту. Усього 43 залізних коня у скромному гаражі. Та власник колекції давно відомий сумським правоохоронцям. Раніше вже був засуджений за незаконне заволодіння транспортним засобом. Содержимое помещения вашего мотоцикла? Ну да. На них есть документы? Нет. Нету. Каким путем они? Через интернет. Через интернет. Я купил, да. Купил, чтобы перепродать. Ну, так как сейчас времена такие, что никому ничего не надо. Доллар подорожал, и торговля никакой. Ясно. Всього вилучено 43 мотоцикли загальною вартістю близько 400 тисяч доларів США. За попередньою версією, вони були викрадені в країнах Європи. Нині техніка передана для дослідження експертам. Вилучення було у одного із мешканців міста Суми, який раніше мав кримінальні стосунки з кримінальними авторитетами. За наявною інформацією, ці транспортні засоби були доставлені в Україну поза митним оформленням із західних країн. Є кримінальне провадження за статтею 290 Кримінального кодексу. Ведеться слідство. Щодо теперішнього хазяїна мототехніки, відомого у кримінальному світі за прізвиськом Спекуль, нині вирішується питання про обрання запобіжного заходу. За матеріалом сектору зв'язків з громадськістю ОМС України у Сумській області, АТВ. Виставка акварельних робіт сумського художника Віктора Михайличенка відкрилась у муніципальній галереї. Колекція живопису – враження від пленерів, що втілились у мініатюрних етюдах і розлогих полотнах. Ніжні й примхливі. Ці фарби піддаються обраним. Хоч із них починає кожен, хто став на шлях бодай мінімальної художньої освіти. Але далеко не всі митці надалі залишаються відданими акварелі. Бо на відміну від інших технік, її виправити практично неможливо. Це дуже складна техніка, вона не по матеріалу, ну, трудно піддаваємий такою. А коли цей матеріал ти освоїш, і коли ти, ну, він тобі підвластен, то він, можна такі чудеса з ним створити. Ось він і творить дива. Непіддатливі фарби, що розчинившись у воді, живуть своїм життям, приборкує в довершені образи. Роботи прозрачні, вони свіжі, наповнені сонцем. В общем, я завжди восхищаюсь його роботою, давно знаю його. І я должен сказати, ну, по сумам, він такий єдинственний, сильний акварелист. Вільний подих зелених луків і розлогих крон, що схилились над свіжістю кришталю слобожанських водойм. Природа рідного краю, а саме ним стала Сумщина для митця на два десятка років, у зворушливих етюдах, дбайливо зібраних з численних пленерів. Сам художник родом з Узбекистану, тож поряд із знайомими мотивами – екзотика розпечених південним світилом масивів Середньої Азії. Вот эти маленькие такие акварельки, вот маленькое окно в какой-то большой такой вот прекрасный мир, который воспринимается не сколько вот эстетически, сколько как-то затрагивает какие-то внутренние, какие-то потаенные, может быть, струны души. Вот такая очень лиричная акварель. Природа всюди по-різному прекрасна, і саме вона є натхненням акварелиста. Враження Віктора Михайличенка вже бачила Європа, Азія і навіть Сполучені Штати. Это мой, ну, такой контакт с природой, который я предстоюсь передать, ну, схватить состояние этой природы, передать, перенести вот то, что вижу, ухватить вот это, ну, мгновение какое-то там, что происходит в природе. Фотография там миг, мгновение, а ты пишешь какое-то время, допустим, ты пишешь, ну, полчаса там, может час там, ну, какое-то время. И это время ты ощущаешь. Вот, когда берешь этюд, ты чувствуешь место, где ты писал, когда это было, происходило, какое состояние было. І я по етюду, ну, окунаюсь в то місце, де я був. Член колишньої спілки художників Радянського Союзу, а нині України, і сам чимало подорожує. А надто полюбляє сплави й туристичні походи. Сейм, Десна, витоки повноводних річок, сюжетів для нових етюдів там безліч. Ярослава Тюбка, Руслан Павлов, АТВ.
На цю годину в мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі гороскоп і прогноз погоди від моєї колеги Ніни Стоян. Залишайтеся на АТВ.